Грушу часто називають королевою фруктів. Плоди цього дерева – чи не найкорисніші ласощі. Про деякі властивості груш ви навіть не здогадувались. Ці плоди навіть називають фруктом-цілителем. Я, Тетяна Іжик, розповім вам багато цікавого. Не перемикайте. Зараз майже немає країн, де б не вирощували це плодове дерево. Я читала, що груш збирають у світі навіть більше, аніж яблук. Уявіть, їх є близько 5000 сортів. І кожен відрізняється за смаком, формою, розмірами і кольором, а також часом дозрівання плодів. Це дерево не любить холоду, морози знищують навіть деякі гілки. Якщо ви хочете посадити грушу, то оберіть місце, де немає вітру, адже ця красуня досить примхлива, любить чорнозем та добрива. Цікаво, що дорослі дерева краще ростуть на добре освітленій території, а молоді навпаки – у тіні. Найкраще саджати грушу весною. У перші роки свого життя у садку саджанці досить повільно розвиваються, адже їхня коренева система не є сильною. Молода груша, яку щойно посадили, зможе приносити плоди приблизно через 4-5 років. Все буде залежати від правильного догляду. Отже, перш ніж смакувати солодкі плоди, треба зачекати та вгодити цьому дереву. Буває, що добрий урожай витягує із дерева всі сили. Після того груша може підмерзати у холодні пори року. Щоб вона добре вродила наступного року, дерево потрібно нагодувати спеціальним добривом, аби воно знову набиралося сили. Груша любить воду, а особливо в спеку. Впродовж літа потрібно стежити, щоб дерево отримувало якомога більше вологи. Особливо в липні. У цей період, до речі, груша дуже швидко росте. Та серпень, коли спіють плоди. Розкажіть, як часто треба поливати грушу і скільки води потрібно? Грушу потрібно поливати тільки при посадці, бо тому що в подальшому, коли вона вже укорінилася і живе в своїх якби природних умовах, на присадибній ділянці, догляду за нею суттєвого не потрібно. При посадці тільки потрібно замочити грушу в теплій воді в середньому на 2 години, для того, щоб вона натягнула поживних речовин з водою, до води додатково ще можна додати укорінювач, що буде стимулювати кореневу систему для розмноження. Якого догляду ще потребує це дерево? Чи треба обрізати гілки? Обрізання гілок – це досить важливий робочий процес весною перед початком цвітіння, для того, щоб крона гарно формувалася і формувалася таким чином, щоб було сформовано найбільша кількість галузних гілок для плодоношення. Я довідалась, що грушки підвищують захисні сили організму, тобто імунітет, а ще сприяють загоюванню ран, синяків, покращують роботу серця та м'язів, печінки та нирок, обмін речовин. Словом, цей смаколик ще й лікує. А які ж ароматні та соковиті десерти можна приготувати із груш? Уже не дочекаюсь збору урожаю. Груша – цінне джерело цинку, якого у цьому фрукті більше, ніж, наприклад, в абрикосах, яблуках, персиках, сливах та чорній смородині. А ще груші підіймають настрій та додають нам енергії. Тому цей фрукт дуже корисно їсти школярам, які втомлюються на уроках. Якщо ви досі не посадили жодного дерева, то почніть із груші, не пошкодуєте. З вами була Тетяна Іжик. Щасти!